Ця дівчинка завжди кудись спішила, немов би зазирнула в майбуття. Що доля мало весень її лишила, коротка була лінія життя. Ці рядки написала про Олександру Бурбелло вінницька письменниця, член спілки журналістів Тамара Артем'єва. Серце Олександри не б'ється, але пульсують на планеті її вірші. Вірш Олександри Бурбелло «Погляд з Немезиди». Рожеві ранки, осені сяйливі, хоч вовняний, вкриває небо плед, та лине містом високова злива, і ми немов на іншій із планет. Далекій, недоступній Немезиді, де все таке веселе і осяйне, берізки золотинками повиті, до гурту й запрошують мене. Спадає листя, і немов з віконця, нові й нові, у вежах світлих крон, нам відкрива рожевий відблиск сонця у верховітті золотих корон. Струнких тополь на віковічних чатах, край простору замріяних полів. Осінній бал я хочу розпочати із українських поетичних слів. Щоб ми розгладіли осінню казку, поки багрець іще не відгорів. І під вітрилами здались на ласку омріяних вогнистих цикмарів. Як та соль, що мріями багата, забудемо про долю нелегку. В саду осіннім українська хата, немов на вишиванням рушнику. Під стріхою почечками любисток і кучерява м'ята на гнітки. А поміж меж у золотих кописток дрімають літом стомлені грядки. Осінній сон, казкові краєвиди, реальність ніби золоте руно. З далекої планети Немезиди ми глянули у вічності вікно. Олександра Бурбелло народилася 1 січня 1998 року в місті Вінниці. Поет та прозаїк, член Національної спілки письменників України. Літературний доробок Олександри Бурбелло постає духовним скарбом новітнього українського слова. Прониклива поезія і ексклюзивна проза юної письменниці розлетілась по її улюбленій казковій Україні високовим розмаїттям творів, удрукованих періодичних виданнях та літературних збірниках. Олександра була багаторазовим переможцем всеукраїнських і міжнародних літературних конкурсів. Мова обірвана струна, бурне й талановите слово юної поетеси Олександри Бурбелло. Її поезії сьогодні декламують студенти літературного гуртка Вінницького національно-технічного університету, студенти кафедри інформаційних технологій та комп'ютерної інженерії. Алла Штокал читає вірш «Але струна» на арфі України. Я лиш струна на арфі України, зі співом ніжним, лагідна, дзвінка. Верба арфістка, поетеси Ліни, мене гіллям легесенько торка. Буває дощ, крапотить по струнах, і я співаю з ними унісон. Вся Україна у піснях і лунах, такий вже густики закон. Озвалися луною Закарпаття і чорний ліс у вінницьким краю. Гуртом візьмімось, українці, браття, і возвеличим землю ми свою. Ось сонечко сміхається іскристо, де передзвін на польових вітрах. А в небесах, як зоря ненамисто, галактики сім'я, чумацький шлях. Вітає всесвіт Україну, неню, і нас, її дітей, теж разом з нею. Чана Ліна, Вінницький трамвай. Міський трамвай, мов дитячий потяг, в тунелях вулиць тихо зеленчить, а на зупинці півником чоботяг розкльовує посадки довгу мить. Рушає далі, і пливуть пейзажі, мов хвилі неспокійної ріки. Вітри, які поводяться в пасажі, а ми не пасажири, моряки на кораблі міського океану. Той перестук, то хвилі об борти вдаряються, мов приводи туману. На нас зупинки ждуть, немов порти. Ілюмінатори, люстерка вікон, і кожен у них бачить щось своє. І тих картин, як і людей, без ліку. О, Віннице, о, місто мрій моє!
Олександра відміну навчалася в Вінницькій школі номер 26. Була переможницею предметних олімпіад та конкурсів республіканського рівня. В її портфоліо більше 50 грамот, дипломів, подяк, сертифікатів. Саша захоплювалася математикою, історією, географією, біологією та астрономією. Любила фотографувати. Сьогодні ми презентуємо деякі її авторські фотографії. Вірш Олександри Бурбелло «Гномик» читає Рекута Юрія. Хмаринку, як подушку підмостила, спить вишня у садку осіннім сном. І хоч збудить її тепер не сила, але тихенько порається гном. Все золото листків хазяйновито зібрав і заховав серед печер. Всі входи, виходи уже закрито. Останні ж двері він дрючком підпер. Такі маленькі, ще й оброслі мохом, за кущиком, де в урвищі ріка. Підперто їх тонесеньким посохом. Дрібна, як мак, у гномика рука. Ось прийде хто, його ж немає вдома. Збирає хмиз у в'язанку собі. Цей чарівник працює без утоми. Очіці в нього краплі голубі. Він ними кліпнув, як мене побачив, і миттю зник. Лиш загустіла мла. А в'язка хмизу полетіла, наче у неї два невидимих крила. То він поніс ту в'язочку додому, щоб протопити трохи у печі. Бо треба ж тому гномику малому спекти хрумки, зернинки, калачі. Вірш Олександри Бурбелло «Лесине благословення» читає Панфілова Юлія. Кохаюся у творах українки, іду стежками Лесі до ріки, а та її пісні співає дзвінко, шумлять дуби подільські свояки. Це справді так, перлина України, подільський край, де все моя рідня. Краса чудової і вільної країни, є в ній ліси, діброви і поля. Це Лесин край, вона благословила тут кожну балочку, в якій лежить село, і її слів вогнистих, щирих сила, таких, яких ще досі не було. Оберігає лагідне поділля, рехтить вишивану у світі рушників. На них гостей зустрічають хлібом сіллю, серця відкриті наших земляків. І як колись в полях стоять тополі і розмовляють з вітром повсякчасу про Україну, про щасливу долю, про Лесю Українку, про всіх нас і про її благословенне слово, яке запало у серця навік. Весною одягає знову обнову поділля і літам втрачає лік, бо вічне, як це небо в ріднім краї, як хліб і сіль і крила вишиванок. Бо має в серці те, що не вмирає, як слово Лесі у зорі світань. Олександра з дитинства мріяла стати письменницею. Свої твори друкувала в республіканських профільних журналах, газетах та альманахах. Улюбленим журналом для Саші був всеукраїнський журнал «Барвінок», який неодноразово нагороджував її дипломом активного дописувача та читача, і який познайомив дівчинку з класиком української літератури Всеволодом Нестайком. Відомий письменник надсилав Саші свої книги, зав'язалося листування. Саме йому на рецензію надіслала Олександра свою першу книжку «Первоцвіт», яка вийшла у світ у 2011 році. Книга так сподобалася Всеволоду Зіновійовичу, що він написав передмову, яку помістили в друге видання «Первоцвіту» 2012 року. Коли Всеволода Нестайка не стало, канал «1+1» у своєму інформаційному ролику показав робочий стіл письменника, на якому лежали серед авторських записів листи Олександри як свідчення тісного духовного зв'язку класика літератури і юної письменниці. Олександра цінувала це листування, називала Всеволода Зіновійовича своїм учителем. У свої майже 16 років Олександра Бурбелло відбулася як письменниця. Вона є автором 9 книг «Первоцвіт», «Вінниця» 2011, «Білий паруса», «Новоросійськ» 2012,
Первоцвіт, видання друге, змінене і доповнене. Вінниця 2012. Зимова Україна, Вінниця 2013. Елештруна на арфі України, Київ 2013. Золота росинка, Вінниця 2014. Перемога під синіми водами, Вінниця 2015. Гармонія, Вінниця 2016. Рідній Україні, вибране, поезія, Вінниця 2016. Класик дитячої літератури Савва Нестайко написав передмову до другого видання книги «Первоцвіт». Поезію Олександра Бурбелло читають учні вашої школи. Зухівська Єлизавета читає вірш «Скарби осені». Ожина спіла вечорів осінніх, тривоги павутинки міжитав, люстерком неба голубіє став серед природи видозмін нетлінних. Троян червоних догорає ватра, жоржини доцвітають у дворах, сама собі біліє на вітрах, неначе сніг серед городу Айстра. І облітають, як сніжинки перші, її задуми ніжні пелюстки, а груші розпустили всі листки і ловлять зорі в крону круглі верші. Бондар Марина читає вірш «Повні». Поезія проспектів і доріг не наче мрія вабить за собою. Майдану білий сніговий пиріг, що навесні обернеться водою. Від снігопаду стільки чистоти, її осягнеш тільки чулим серцем. Але прислухайся, почуєш ти, як за снігами брязкотить відерцем весна. Їй хочеться вповні колись дорогу перейти мені. Осадчук Анна читає вірш «Лісовичок і мавка». Чи не траплялося в зимовім лісі зустрітись вам коли лісовичку? Якось було в розламанім горісі, у шкарлупці спав він на бочку. Такий маленький, а господар лісу, оцих дубів розлогих і беріз. То кине десь туман він, як завісу, то чаше біля річки верболіс, щоб не кудлатився, як збита вовна, а розрівняв стебло своє гінке. Лісовичка обов'язків вже повно, життя у нього, мабуть, нелегке, але йому допомагає мавка, що цілу зиму спочивав в дуплі. Коли злякати кого схоче, гавка, а навесні граблі до рук бере, порозгрібає листя під дубами, і проліски проклюнуться ураз. Вона торкнеться ще до них губами, і з'явиться найкращий із окрас старого лісу квіточки синенькі. Хоча ще то тут, то там сніги, та зігрівати подихом легеньким найперші квіти мавці до снаги. Оберігай же й ти маленькі квіти, не виривай цибульки, корінці, і будуть вони в лісі так синіти, як очі мавки, ніжні квітиці. Данко Іван читає вірш «Стріблясна казка зимового міста». Оглядаю місто, воно у променях крилатий птах, із горобин коралове намисто зривають птиці по його шляхах. Сніги, немов морозиво святкове, рожевощокий джем із горобин, із інею пухнастого обнови сріблять край стежки посібрілий тин. Зимове місто у сріблястій касті, в кінці якої радощі весни, калина у вишиваній запасті на пухову перину сіє сни. Відомі композитори Ігор Шуберт та Сергій Брайлян написали понад 30 пісень на слова Олександри Бурбелло. У 2017 році видано 10-ту книгу Олександри «Свої пісні дарую всім на радість», у яку увійшли пісні Ігоря Шуберта та Сергія Брайляна на слова Олександри Бурбелло з нотами до цих пісень та диском із аудіозаписом пісень у виконанні вінницьких співаків. Музика Сергія Брайляна, слова Олександри Бурбелло –
Пісня «Сказка осені» виконує студентка Вінницького національного технічного університету Олена Полєшко. У віці 15,5 років у зв'язку з важкою невиліковною хворобою перестало сибитися серце юної письменниці. Українська та світова література втратила талановитого автора, поета і прозаїка. У 2015 році за вагомий внесок в українську літературу Олександру Бурбело було прийнято в члени Національної спілки письменників України. На жаль, посмертно. За зверненням Вінницької обласної організації Національної спілки письменників України з метою вшанування пам'яті талановитої юної письменниці Олександри Бурбело, виконком Вінницької міської ради надав дозвіл на встановлення на фасаді житлового будинку за адресою вулиця Воїнів-Інтернаціоналістів, будинок 9А, де проживала Олександра, меморіальної дошки, яку зробив і виготовив відомий вінницький скульптор Анатолій Павлович Бурдейний. 2 червня 2016 року в культурно-мистецькому та просвітницькому центрі Вінницького національного технічного університету відбулося відкриття постійно діючої пам'ятної експозиції Олександри Бурбело. 23 листопада 2016 року встановлено меморіальну дошку в школі номер 26 міста Вінниці, де навчалася Олександра. 12 грудня 2017 року
встановлено меморіальну дошку Олександрі Бурбелло на будинку культури в селі Якушинці Вінницького району. Міністерство освіти і науки України наказом номер 804 від 7 червня 2017 року затвердило програму для загальноосвітніх навчальних закладів з української літератури 5-9 класів, у якій передбачено вивчення творів юної поетеси Олександри Бурбелло. З 26 жовтня по 26 листопада 2017 року у Вінницькому обласному краєзнавчому музеї тривала виставка Олександри Бурбелло «Це щастя – бути у своєму народі». На виставці було представлено художні твори письменниці, її авторські фотографії та особисті речі. З 2017 року започатковано літературну премію «Струна на арфі України» імені Олександри Бурбелло. Це одна з найвищих відзнак серед літераторів. Літературний конкурс проводиться у двох номінаціях – поезії і прози. Переможці нагороджуються дипломами першого, другого та третього ступенів, медалями і грошовими преміями. Матеріали про заснування премії і конкурсу висвітлено в журналі «Вінницький край» номер 4 за 2016 рік. 20 листопада 2017 року в концертній залі Вінницької обласної філармонії «Плеяда» було нагороджено переможців першого літературного конкурсу «Струна на арфі України» імені Олександри Бурбелло. Твори на другий літературний конкурс 2018 року для дітей віку до 16 років слід надсилати до редакції журналу «Вінницький край». За вірш Іван Сірко та Нікопольщина, який був поданий на всеукраїнський конкурс «Край п'яти січей», Олександра отримала диплом переможця та гран-прі. Вірш Іван Сірко та Нікопольщина читає автор. Я Олександра Бурбелло, вінничанка. Навчаюся у Вінницькій загальноосвітній школі номер 26. Захоплююся літературною творчістю. Пишу казки, легенди, оповідання та вірші. Мрію стати письменницею. Хочу прочитати уривок з мого вірша «Іван Сірко та Нікопольщина», який я написала для участі в конкурсі «Край п'яти січей». Велика наша земля українська, на теренах твоїх спливли віки. Тут пролітали шалом коні скіфські, пізніше запорізькі козаки тебе оберігали як святині. Тут Нікопольщини свята земля, курганами покрита і донині, які, мов гори, постають здаля. Для нас священна ще й тому звичайна, що прийняла у себе прах Сірка. Схиляємо тут голови печально, шануємо вічну пам'ять козака. Іван Сірко, то істина неспірна, не знав поразки в жодному бою. Та коли вбили і дружину вірну, і двох синів у рідному краю, у нього серце не стерпіло муки, і похилився праведний козак. Помер Сірко від горя, від розпуки, славетний лицар і герой вояк. Іван Сірко, він з нами тут, не дремне, і скільки б не минуло ще років, та знаю, воював він не даремно. Був серед чортомлицьких козаків, як батько їх, щаслива їх надія, що збудуться молитви проти зла. І втілилася в дійсність світла мрія, і Україна вільна розцвіла. Олександра писала вірші українською та російською мовами. У збірки «Білі паруса» та «Гармонія» включена поезія Олександри Бурбелло, написана російською мовою. Послухаймо вірші з цих збірок. Чана Ліна читає вірш «Парус». Парус. Как гусиное перо, пишет по волнам седого моря то, о чем забыли мы давно, то, о чем мы все узнаем вскоре. На папирусе древнейших, зыбких вод руны только парусу подвластны. Он не ведает земных забот, и пути его всегда прекрасны. Вот, белеет в голубой дали, как хранитель тайны мироздания, корабли, посланники земли, вечные заложники познания. Музика Ігора Шуберта, слова Олександри Бурбелло, пісня «Перша любов» виконує студентка Вінницького національного технічного університету Олена Полєшко.
Аспірантури та докторантури Вінницького національного технічного університету, кандидат технічних наук, доцент та батько Бурбело Сергій Михайлович, кандидат технічних наук, програміст, відстоювали незалежність нашої країни в АТО, воювали в легендарному батальйоні «Айдар», нині – волонтери. Вони привели доньці любов до рідної країни, до батьківщини. Книга «Воїнам світла» видана волонтерами для воїнів АТО і передана на передову захисникам нашої вітчизни. До виготовлення книги долучилися і студенти Вінницького національного технічного університету. У цю книгу включено вірші сотні українських поетів, які у своїй творчості оспівують мужність і патріотизм наших захисників, прагнуть підтримати їх у страшних буднях війни. Два вірші Олександри Бурбело «Легенда про мак» та «Скіфська пектораль» увійшли до збірки «Воїнам світла». Свої вірші Саші присвятили українські поети Іван Драч, Михайло Стрельбицький, Тамара Артем'єва, Жанна Дмитренко, Світлана Травнева, Сергій Брайлян, Володимир Гольчак, Микола Колесник, Галина Рибачук-Прач, Лілія Горлей, Тетяна Нечепаренко, Наталія Запорожець, Наталія Андріяш, Катерина Палій, Марія Красноштан. Олександра вічно житиме у своїх творах і серцях вдячних читачів. Пророчими слово стали слова вінницької поетеси Тамари Артем'євої, присвячені Саші. Ти будеш жити, наче птах крилатий, в твоїх книжках, що нам талант відкрив. Не в тому справа, мало чи багато, а в тому суть, як ти життя прожив. Музика Ігоря Шуберта, слова Тамари Артем'євої, пісня «Зірка Сашина горить» виконують студенти Вінницького національного технічного університету. Дякую!
дасть небі зір пасажі на вогні. Як завжди вибирає, вони йдуть, не завершивши справ. Хай над тобою солі співають, рані зігріють відблиски заград. Ти будеш жити, іначе навкривати, то і книжка. Бережімо світло задні творчості Олександри Бурбелло у книгах та вдячних серцях. Дякуємо за увагу! Я думаю, що ми повинні подякувати студентам, які донесли до нас творчість Олександри Бурбелло. І ще я хотіла вам сказати, що у нас сьогодні на зустрічі присутні дідусь Сашеньки Бурбелло, Володимир Якович Бевс і тьотя, рідна тітка Саші Бурбелло, Вікторія Володимирівна. На жаль, батьки не змогли сьогодні бути, тому що в зв'язку з карантином у нас переносилась ця зустріч. Ось. І я хочу вам сказати, що ці люди просто, ну як в нас завжди, люди не настало опускаються руки, дуже часто так. Але особливо Володимир Якович – це надзвичайно сильна людина. Ви знаєте, він стільки вклав у те, щоб пам'ять про Сашу все-таки була. І все, що ми бачили сьогодні – це робота його і його батьків. А також, я вам ще скажу такий момент, відхилюсь трошки, я була на могилі Саші Бурбелло. Ви знаєте, навіть могила, вона зроблена з такою величезною любов'ю. Кожен камінчик, такі декоративні камінчики, викладені так, що ну, вкладається душа, видно, що вкладена душа. Батьки самі викладали, викладений ангел на могилці. І це, звичайно, теж свідчить про те, що тільки любов, яка є в сім'ях, може донести, може зберегти, може вшанувати і нести пам'ять. Ось про таких людей. Ви, напевне, ви зрозуміли, да, що 15,5 років була дівчинці. Сидить поряд Валентина Анатоліївна, каже, Боже, коли вона встигла. Дійсно, це, звичайно, не без допомоги батьків, тому що це їхня любов, їхня підтримка. Давайте привітаємо. Я б хотіла запросити.